20 лютого сьогодні церква згадує преподобного Партенія, єпископа Лампсакійського. Ім'я Партеній означає «діючий». Народився цей святий у місті Мелітополі на кордоні Витанії і Месії в Гелеспонті. Його батько Христодул або Христофор був дияконом. Уже з дитинства Партеній посвятився молитві. Він не пропускав жодного богослужіння. Сім'я його була бідна, тож Партеній ловив рибу, а що заробив, те роздавав убогим. Його життя мало бути надзвичайно святим, якщо Господь уже в 18 років дав йому ласку творити чудеса. За побожним життям юнака спостерігав тодішній єпископ Мелітополя Филет і висвятив його на священика. Але й після цього святий жодним чином не змінив свого життя, а його чуда навертали багатьох до Христової віри. Хворих він оздоровляв молитвою також проганяв бісів. Дорогі в Христі, молитвою і кожен з нас може виконувати великі чудеса Господні, які Бог хоче через нас показати світу. Лише вслухаємося в Його Слово і щедро вірмо в це.